ефірній олії. Вітаміни то що? На базі дитячої точки «Спільно» міський центр соціальних служб проводить для дітей цикл занять зі швидкочитанням. 2,5 місяці – щотижневих занять, і всі учасники читають швидше, розуміють і переказують прочитане. І із природньою дитячою безпосередністю зізнаються, що хочуть продовження таких занять. Хто вже хоче закінчити курс швидкочитання? Я. Ніхто не хоче, хочемо продовжувати. Я читала для цього так собі, а зараз уже получше. Що найбільше запам'ятала, що на заняттях сподобалось? Більше мені сподобалось відповідати на запитання після читання. Тобто переказувати, так ти навчилась? Угу. Що ще? Які скоромовки запам'ятала? Скоромовки? Сорок з'їло сирок. Раніше я читав дуже погано, а зараз став лучше читати. І мені понравилось, коли ми переказували тексти і відповідали на заняття. А скільки книжок за цей час прочитав? 10. Ну, яка найбільше сподобалась, скажімо так? Про жевжики. Про жевжики? І швидко прочитав тепер? Захоплюється успіхами своїх дітей і мама. Твердить, для неї прогрес у навичках читання її сина і доньки помітні. Швидше за все йшли на читання заради меншого, але якби і старший, і менший, вони набагато краще почали читати, вони уявляють те, що вони прочитали. Вправи з нейроакробатики взагалі допомогли в тому, що вони почали швидше читати. І навіть ми робили вправу, де було ось посередині потрібно читати. Ось цю вправу ми робили. Потім ще робили ось такі стуки олівцями. Дуже цікаво також було. То ви вдома потім повторюєте? Так, повторювали. Пані Наталя нам робила домашні завдання. Також хотіла подякувати Центру соціальних служб за таку можливість, тому що дійсно дуже цікаві. І у пані Наталі є індивідуальний підхід до кожної дитини. І діти виходили завжди задоволені. Багатьом сучасним батькам знайома проблема, як важко долучити дитину до читання. А тут на заняттях хлопчики і дівчатка і не помічають, як за іграми і вправами починають краще і швидше читати. Чому прийшов? Ну, щоб швидко читати. І навчився? Так. Да. Угу. І скільки книжок прочитав? Десь 3. 3. Яка найбільше сподобалась? Не знаю. Ну про що вона була? Ну про шоколадну фабрику. Яка твоя улюблена вправа була? Що ти запам'ятав, що ти розкажеш своїм? Це так. І як це називається, ці вправи? Акробатика. Зараз я читаю 185 слів у годину. За хвилину? Так. За хвилину. Добре, а що найбільше ще сподобалося на цих заняттях? Читати і переказувати. Ну, а якісь цікаві вправи, те, чого в школі ви, наприклад, не робили, було щось тут таке оригінальне? Нейроакробатика. Нейроакробатика сподобалась, так? Скільки книжок ти прочитала? 2 місяці у вас тривали заняття? Я прочитала 12 книжок. Оце ти даєш. І яка найбільше сподобалась? Мені сподобалася книжка «Ми всі хочемо бути принцесами». Заняття тут дуже класні. Я б радила іншим прийти сюди. Курс із швидкочитання вела для хлопчиків і дівчаток психолог Центру соціальних служб та дитячої точки «Спільно» Наталія Відющенко. Про те, що опанували такі важливі навички, тепер будуть свідчити сертифікати, що отримав кожен учасник. Також організатори приготували для своїх вихованців приємні і цікаві подарунки. Швидкочитання у нас зараз в центрі є 2 групи – старша і молодша. Ось, і зміни, звісно, у дітей є. Ми займаємо
вчимося на заняттях не тільки читаємо, да? Що головне, да? Ми робимо різні вправи. Як от діти казали, да, що вправи з нейроакробатики – це розвиток міжпівкульної взаємодії. Ми робимо вправи на логіку, на концентрацію уваги, на розвиток пам'яті. Вони кожного разу різні, і я вже дивлюся на те, що найбільше діткам подобається, що їх приваблює більше. Щоб зацікавити. Так, воно повинно бути цікаве. Звісно, у нас у дітей збільшився словниковий запас. Так. Ми вчимося переказувати, ми вчимося обробляти інформацію. Ці навички, вони знадобляться, вони запам'ятали, бо це ми вже проробили, вони запам'ятали це, і це дуже, дуже їм буде допомагати в звичайному житті, да, в шкільних домашніх завданнях. І це такий потужний інструмент в подальшому житті, і в принципі швидкочитання його можна продовжувати. Зараз ми зробили такий базовий курс, але якщо я бачу, що діти є такі, які хочуть ще повторно вже удосконалювати, то ми, програма, вона різна, вправ дуже багато і вже буде розроблятися вже по тому, які будуть запити у дітей та у батьків. Тож, хто хоче покращити успіхи своєї дитини у швидкочитанні, у вас є нагода. Незабаром розпочнуться заняття для нової групи. Вже з червня, з 6 червня, вже у нас буде нова група діток. Тому запрошую бажаючих, звертайтеся в центр соціальних служб і записуйтесь. Саме на дитячу точку. Так, да, дитяча точка або там за телефоном, да, є вказаний. І записуйтесь, бо все таки, знаєте, дуже гарний момент, літо, да, коли діти вже вільні від шкільних занять, вони мають більше вільного часу і мають можливість більше вдосконалити навички свого читання перед школою. Центр соціальних служб на базі дитячої точки спільно проводить великий перелік заходів і занять для дітей різного віку. Також і для батьків чимало корисних тренінгів проводять. Я хочу наголосити, що саме такого рівня зустрічі, курси і тренінгові програми – це дуже комерційні заходи. І інші в інших інстанціях такі комерційні проекти коштують на одну дитину від 3 і вище тисяч. Тому дякувати нагоді, що у нас є професійний тренер сертифікований, що у нас є бюджетна підтримка наших спонсорів, що ми можемо це зробити. І є нагода вашим дітям зробити такі подарунки. Просто варто потратити ваш час, привезти дитину і забрати. І безкоштовно отримати. Це однозначно більше, ніж коштує, тому що це навики, які потім ви не зможете власними силами надати вашим дітям цих навичків. До того ж, тут комунікація між дітьми по-іншому розвивається, тому що шкільна комунікація, дворова комунікація. Тут ми вчимося іншим стосунком, бо ми з вами все-таки соціальні особи. Нам треба в соціумі вміти комунікувати. Нам треба дітям давати ці навики, щоб вони швидко адаптувалися, щоб вони оперативно знаходили своє місце в житті. Давайте, чим раніше ви приділите цю увагу вашим дітям, тим більше користі і більше буде на млинці, на млин вашої води нальється, і більше муки з того буде.